11 загиблих, 8 поранених. Усі як один – цивільні мешканці Сніжного. Усі до одного стали жертвами авіаційного нальоту. Невідомий літак атакував містечко на Луганщині сьогодні близько 6 ранку. Свідки кажуть, просто на житловий квартал населеного пункту скинули багатокілограмові авіаційні бомби. Від учора, коли у небі над Луганщиною ракета поцілила в український Ан-26, наші ВПС не здійснили жодного виліту. У бойовиків власної авіації, здатної здійснювати бомбометання, просто немає фізично. Ірина Маркевич з'ясовувала, які розпізнавальні знаки були на крилах літака-агресора. 6 ранку. Маленьке містечко Сніжне на Донеччині тільки починає прокидатися. В ранковій тиші чутно, як над містом проходить літак. Видели, він низько йшов і пролетів він там і над Черемушками, так, і там в районі міста збросив бомби. Зруйнована податкова багатоповерхівці на вулиці Леніна, повністю знищені два під'їзда. Розбомбили мій дом. І господі, коли це вже закінчиться? Ви бомбите кого? Мирних жителів? З-під завалів вранці вдалося витягти жінку 6-річну дитину. Під уламками, за уточненими даними, загинуло 11 людей, 8 в лікарні. Остаточна кількість загиблих невідома, бо досі не розібрані завали. Українські самоліти от це от діляють. В РНБО категорично заперечують, що українська авіація бомбила Сніжне. Жоден літак ВВС України не піднімався в повітря з моменту зникнення зв'язку з транспортним Ан-26. Поки ведеться розслідування, є розпорядження не використовувати авіацію, зокрема через те, що висота у 6,5 тисяч метрів для наших літаків стала небезпечною. Ранковий наліт на Сніжне кваліфікується як цинічна та кривава провокація, розрахована на дискредитацію українських військових. Російські ЗМІ, не чекаючи результатів розслідування, вчинили галас, що мирних жителів бомбардують українські літаки. В прес-центрі АТО вже вкотре наголошують, українська авіація не працює в містах. Не могла стріляти в цьому районі і інша українська зброя. Щоб почати розслідування, українській стороні потрібно дослідити уламки боєприпасів, що призвели до масштабних руйнувань. Але це неможливо, бо Сніжне цілком контролюють терористи. Це територія один із укріпрайонів бойовиків. Особливу увагу буде приділено збору подальших доказів ролі російської сторони як у збитті вчорашнього літака, так і у сьогоднішньому авіаударі. В РНБО наголошують, що літак вони не можуть ідентифікувати. Невідомий тому, що всі літаки Збройних сил України перебували у місцях постійної дислокації. Це не український літак. І зараз проходить розслідування, звідки він взявся і що це за літак. Поки що результатів у нас немає. Це означає, що Україна не контролює повітряний простір над державою, хоча військові обіцяли миттєво знищувати російські літаки, що незаконно заходять в українське повітря. Ірина Маркевич, Ірина Павленок, Євгенія Ковалінська та Костянтин Павлов. Спецкор 2+2. Чотирьох членів екіпажу українського Ан-26 врятували. Зараз вони на території, яку контролюють українські військові. Доля ще чотирьох людей, які перебували на борту, залишається невідомою. Напередодні військово-транспортний Ан у небі над Луганщиною поцілила ракета. Про двох українських льотчиків казали, що вони потрапили у полон. У штабі АТО таку інформацію нині підтвердили. Відео з одним із бранців сьогодні оприлюднив навіть російський телеканал. З картинки випливає, що полонений українець – начальник підрозділу ПВО, який родом із Житомирщини. Другого бранця журналістам не показали. І вже сьогодні голова Служби безпеки України заявив, що його відомство володіє беззаперечними доказами того, що до атаки на український літак безпосередньо причетна російська сторона. Валентин Наливайченко пообіцяв завершити розслідування до кінця дня вівторка і оприлюднити наявні аргументи. Є беззаперечні докази. До кінця цього дня президентом доручення буде закінчено розслідування. Будуть підготовлені неспростовні докази разом з мапами, з всіма секторами і азимутами, які за дорученням президента я буду доповідати, і не тільки я, хто закінчує розслідування. І я думаю, що вони будуть оприлюднені. За дорученням президента представникам дипломатичного корпусу, акредитованим в Україні, були надані фото та відеодокази підтримки терористів з боку Росії. Було зроблено акцент на тому, що транспортний літак Ан-26 Збройних сил України міг бути уражений тільки силами протиповітряної оборони або іншим літаком з боку Російської Федерації. Градами терористи просто засипають житлові квартали Луганська. 8 людей, така остання інформація, нині загинули після атаки бойовиків із РСЗО – реактивних систем залпового вогню. Загалом, упродовж останніх 24 годин терористи 16 разів нападали на позиції українських регулярних сил.
Шестеро українських військових загинули, ще 13-ро, кажуть, зазнали поранень. У східних областях України українська влада оголосила жалобу. Луганськ. Від осколків та під завалами загинули 8 місцевих жителів, серед них дитина. Понад півсотні дістали поранення. У місті оголошено триденну жалобу. Два рази було вистріла в радіусі, ну, минути, мот бути, так. По, вроде би, як по дві ракети було, от раз, потім другий раз, потім взрив. От. Потім смотримо, це саме, взлітати все наверх. Весь день терористи обстрілювали Луганськ з двох гаубиць, встановлених у центрі міста, та системи залпового вогню «Град». Зруйновані щонайменше 24 будинки. Що там накрило конкретно тільки що? Як «Град», мабуть. Ай-яй-яй-яй. І кажись по жилому сектору. У Донецьку бойовики встановили важку артилерію на дахах житлових будинків, заявили в РНБО. Місцеві жителі бояться стати невинними жертвами у боротьбі з терористами. А у Юнакієвому помічена колона важкої військової техніки під російськими прапорами. На війну є,